Представники відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів продовжують працювати з підприємцями щодо приведення вивісок на об'єктах торгівлі та ресторанного бізнесу у відповідність до нормативних актів. Цього разу працювали в мікрорайоні Черемушки. Відчувалося, що люди з розумінням відносяться до порад спеціалістів. І, за їх словами, найближчим часом всі вивіски будуть тільки на українській мові. Відділом споживчого ринку та захисту прав споживачів продовжується роз'яснювальна робота серед суб'єктів господарювання стосовно дотримання порядку провадження торговельної діяльності та правил торговельного обслуговування, а саме оформлення вивісок на об'єктах виключно державною мовою. І хоча деякі вивіски ще поки залишаються на російській мові, та думки подільчан збігаються в одному, що всі вони повинні бути на державній мові. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вивіски на торгових об'єктах якою мовою повинні бути? Якщо у нас український рідний язик, значить на українську. Вивіски українські повинні бути. З цим я согласен. Повинні бути українською мовою, бо у нас же, бо ми живемо на Україні. Та наша спільна лагідна мова. Чому ж ні? Ну, також українською мовою. Дожні і ті, хто навіть не розуміють української мови, вони повинні вивчати, ну, розуміти те, що написано, так як ми живемо в Україні. Тож бережімо все своє національне, тим самим утверджуючи, що ми непоборний український народ. Ми єдині, сильні і незламні.